До нашої студії завітали Оксана Царик, психологиня Миколаївського обласного комісаріату, та Віктор Мамчур, заступник військового комісара Миколаївського обласного військового комісаріату. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Вітаємо вас у нашій студії. Сьогодні буде у нас така тема, яка хвилює і підлітків, і дорослих, і особливо батьків. Саме будемо говорити про осінній призов 2019. Як він зараз проходить? Кого призиваємо? З якого віку, власне? Тому що раніше було з 18 років, зараз з 20. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Відповідно до указу президента України, осінній призив 2019 року триває з 1 жовтня по 31 грудня. Це не традиційно, обично він 2 місяці, але цей місяць, в цьому він став 3 місяці. Він триває, в принципі, традиційно, тобто підготовчі заходи тривають, призивники викликають до районних призивних комісій, вони проходили районні призивні комісії, в подальшому вони направляються для проходження обласної призивної комісії і отримують повістки і відповідно розподілу перебувають в ту чи іншу військову частину для відправлення на обласний збірний пункт, вже відправляють ту чи іншу військову частину. Зокрема, що можна сказати, що не тільки в Миколаївській області, а в цілому Україні дуже багато призивників, які не являються по повістках. Хоча, відповідно до закону, ті призивники, які навіть отримали повістку, вони зобов'язані явитися в той час, в те місце, в якому визначені повістки. Якщо призивник по тим чи іншим причинам не отримав повістку, він зобов'язаний з 1 по 10 жовтня явитися до призивних комісій. До районних призивних комісій міських. Ну, все можливо. Да? Якщо десь хтось якось хворів і так далі, не може, нічого страшного. Призив нас триває до 31 грудня. В Миколаївській області остання команда відправляється 14 грудня. Будь ласка, явіться до районних військових комісаріатів, до міських. І пройдіть районну призивну комісію. Це не означає, що він зразу буде направлений до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Можливо буде таке, що він по тим чи іншим причинам отримає відстрочку або буде звільнений з лав від проходження строкової військової служби. Кого зараз призиваєте? Громадян України віком від 20 до 27 років. Ну, це вказано в указі президента України від 20, ще раз хочу наголосити, до 27. Ну, в законі України про загальний військовий обов'язок змін не внесено, і ми маємо повне право призивати з 18. Тобто, якщо той чи інший призивник виявив бажання проходити військову службу, батьки не заперечують, ми в таких випадках даємо можливість ту чи іншу військову частину вже на вибір іти явитися. Також хочу сказати, наприклад, ми зараз призивники будують своє життя вони будують. Якщо він ухилився від проходження військової служби, да, ми чудово розуміємо, що навіть на даному етапі ті штрафи мізерні, 85-119 гривень, це не злякає нікого. Але в подальшому ми всі, наприклад, кар'єрного росту стрімимося, устроїться на державну службу, проходить спеціальна перевірка. Тобто один із запитів направляється до військового комісаріату. І в тому запиті по спецперевірки буде вказано, що ухилявся від проходження військової служби. І на державну службу його вже не візьмуть, так як він не проходить строкову військову службу, а ухилявся, там буде так і написано. Через те, давайте так, ми люди, говорю, полтора року – це невеликий термін, гідно можна віднести і віддати, як називається, довг батьківщині. Дівчат можете призивати чи ні? Дівчат, ну, в Україні на строкову військову службу ми не призиваємо, а призиваємо на військову службу за контрактом. Тобто за бажанням? За бажанням на військову службу за контрактом, те з 18 років, якщо вона відповідає критеріям, має належний рівень фізичної підготовки, освітній рівень,
спеціальність має, яку потрібна для Збройних сил України. Ми запрошуємо навіть на військову службу за контракт. Щодо психологічного стану, багато хто боїться йти до армії, зокрема тому, що бояться, що їх відправлять в зону ООС. Більше навіть бояться не самі юнаки, а більше бояться їхні батьки. Можна я скажу? Будь ласка. Доброго дня, шановні глядачі. Дивіться, з приводу психологічного стану, так. Більш, мені здається, от на цього питання, що в зону ООС, бояться більш батьки. Але бояться нічого, тому що у нас хлопці, які призвані на військову службу, на строкову військову службу, не призиваються в зону ООС, тільки військовослужбовці військової служби за контрактом. Тобто, якщо, наприклад, хлопець був призваний на строкову службу, да, на військово-строкову службу, і під час проходження він захотів підписати контракт, і тільки тоді, коли він став військовослужбовцем за контрактом, тільки тоді його можуть направити в зону ООС. Так що цього не потрібно боятися. В принципі, хлопці знають, вони не бояться. Ті, хто хлопці служив, знаєте, як от вони спілкуються між собою. Вони прекрасно знають, що ніхто нікого нікуди не посилає. Але дуже, скажімо так, необізнаність так, наша, батьків, самих хлопців, які не знають, що може бути далі, які можуть бути наслідки. Да, от сказав Віктор Петрович, зокрема, що якщо от в подальшій кар'єрі ви захочете, ви не зможете, да, піти в ту чи іншу структуру, так як от ви в свій час ухилялися. Тобто, звичайно, ті хлопці, які мотивовані, які хочуть йти, які знають, чому вони йдуть, яких батьки, наприклад, служили, або там брат уже рідний там прослужив, вони з більшим задоволенням йдуть, вони готові, вони бажають. Така школа життя. Да. Потрібно просто більше інформованості для дітей. І більше інформувати, і тоді все буде добре. Я хочу додати, що військовослужбовці строкової служби дійсно не направляються, і, як сказала моя колега, необхідно підписати контракт. Тобто військовослужбовці строкової служби, якщо він виявив бажання, да, він повинен прослужити 11 місяців, після того він має право заключити контракт на 3 роки або на півроку. І після того, як він підпише контракт, за його тільки згодою його відправляють в зону проведення операції об'єднаних сил. У нас є запитання від ранкового гостя, від глядачів, зокрема, запитання від однієї із мам. Наприклад, от, якщо сина призвали в армію, він пішов, відслужив, потім його можуть без його згоди послати в зону ООС? Такого не буває, не буває у нас такого, тому що він по-любому повинен бути призваний на військову службу за контрактом в ту чи іншу військову частину Збройних сил України або інше військове формування Національної гвардії. І після того, як він заключить контракт, його, да, після певної підготовки його будуть направляти зону проведення операції об'єднаних сил. Де наші миколаївські хлопці служать? Як далеко від дому? Куди посилають? В яких військах? Наша Україна не дуже велика. Тобто ми відправляємо наших призовників в навчальні центри, де в навчальні центри у нас по всій Україні. Старичі, Десна, Васильків, Житомир. Після того, де вони проходять фахову підготовку, 2-2,5 місяці, вони розподіляються до Збройних сил України. Тобто по цілій Україні наші миколаївці можна побачити в різних родах військ України. Взагалі цієї осені скільки плануєте або вже розіслали запрошень, скажімо так? В цілому в Україні ми в Збройні сили України призивають 15 200, в Миколаївській області визначено планове завдання 640 призовників, військовослужбовців ми повинні призвати. Зокрема, 360 чоловік до лав Збройних сил України, 200 чоловік до Національної гвардії України, 40 до прикордонної служби України і 40 чоловік до Державної спеціальної служби транспорту. Є ще запитання від глядачів. Хто має право на відстрочку або звільнення від служби в армії? Ну, відстрочку, якщо є
право на відстрочку мають громадяни України за станом здоров'я, тобто за сімейними обставинами, за здобуття освіти і для продовження професійної діяльності. Кожний цей пункт, він розширяється. Тобто, uh-huh. якщо ми зараз розпочнемо, кожний пункт розширяє по сімейних обставинах, то маємо, ну, я думаю, що часу дуже багато займе. Необхідно, я думаю, якщо глядачів цікавить, відкрити закон, і там більш детально uh-huh. розписано. Ну, чотири напрямки, по яким дається відстрочка, можна подивитися в законі України про загальний військовий обов'язок. Uh-huh. І ще одне запитання, що робити, якщо принесли повістку, хто може її взяти, хто як це відбувається, тому що це найчастіше, наприклад, ну, юнака немає вдома, так? Хто має право? Я вже говорив, то есть, повістку не треба боятися, повістку треба взяти, можна і взяти батькам. Саме основне, щоб призивник явився в ту призивну дільницю, в якому визначено дата і час, і місце. Тобто він зобов'язаний явитися. Присилають додому чи за місцем роботи? В законі не визначено. Тобто uh-huh. ми можемо вручити і на місце роботи, і можемо вручити і вдома, можемо вручити і на вулиці, можемо вручити і де угодно. Саме основне, я говорю, навіть призовник, який не отримав повістку, відповідно, він зобов'язаний явитися до районного військового або міського районного військового комісаріату. Який отримав повістку. І який не отримав, uh-huh. але підлягає призиву. Підлягає призиву. Навіть ті, як ти мали відстрочку минулого року, да, мали відстрочку, але вони не принесли підтверджуючі документи, що вони мають ту чи іншу відстрочку, вони зобов'язані явитися в районний військовий комісаріат і принести ті чи інші документи. Так як я ж говорив, що не треба ухилятися, це не факт, що вас зразу заберуть до лав Збройних сил України, там проходиться повний медичний огляд, як в районних військових комісаріатах, районних призивних комісій, так і обласна призивна комісія. Тобто хворих людей в армії не потрібно. Пані Оксано, чи готові хлопці змінювати себе? Чи готові вони взагалі до строкової служби, зокрема, от наші сучасні? Ну, дивіться, хлопці, які мотивовані, які розуміють... Цю мотивацію хто має давати? Мотивацію мають давати батьки, має давати школа. В принципі, ну, школа вона не так, як мотивація, як вона має підготовлювати. В принципі, якщо всі сфери будуть задіяні, да, наприклад, якщо будуть батьки проінформовані, куди йдуть їхні діти, що їх там чекає, якщо буде менше міфів, у них там менше накручувань, звичайно, вони будуть з більш довірою відноситися. Якщо школа також буде роз'яснювати і батькам, і самим юнакам, дивіться, в нас є дуже класна гра «Джура» військово-патріотична, така, ну, яка дуже потрібна. Але, на жаль, задіяні не всі школи. На жаль, якби були задіяні всі школи, навіть училища, тому що там йдуть хлопці, да, юнаки 14 років, щоб вони могли зрозуміти хоч приблизно, да, вони не повністю, ну а що це таке, да, військова служба? Ну, що таке згуртованість, якась витримка певна, тобто вихід із стану комфорту свого. Тобто, да, вони можуть там в полі пожити, побігати, тобто трошки побачити, як кажуть, ну, цей напрямок, бо їм було легше. А хлопці, ті, які от не розуміють, вони їм важко. Звичайно, вони трошки десь страхаються. Я кажу, ті, які знають, да, що їм для кар'єрного росту потім потрібно. Вони йдуть задоволені. Якщо в них батьки військовослужбовці, якщо в них батьки служили, приклад. Так. Якщо брати, наприклад, та, якщо брат пішов на військову службу за контрактом, також він йому там розповів, що все нормально, все добре, давай, іди, не бійся. Вони йдуть задоволені. Ну, а деякі. Страхайся, ми з ними розмовляємо, ми їм розповідаємо, що нічого страшного немає, що все нормально. Я кажу, і потім ті, хто, ну, всі, хто повертається, потім вже коли звільняться, ті, які боялися, вони багато хто приходить і кажуть, да, спасибі, я подивився на життя з іншої сторони, я змінив свої погляди, я тепер, наприклад, знаю, куди я хочу йти, що я хочу, чим я хочу займатися. Багато хто підписує контракт і остається. Я вам дякую, що ви до нас завітали, змотивували наших глядачів, зокрема юнаків і батьків їхніх, які до сих пір більше, я б сказала, вірили міфам про
про строкову військову службу. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії відповіді на ці важливі для всіх запитання давали Оксана Царик, психологиня Миколаївського обласного комісаріату, та Віктор Мамчур, заступник військового комісара Миколаївського обласного військового комісаріату. Дуже вам дякую. Дякую. Приходьте до нас ще, будемо розбиратися вже оці різноманітні критерії, підводні, скажімо, та залітки. Камні. Якщо у нас є ще 3 хвилини, хотів би звернутися до батькам, що дійсно у нас Збройні Сили України розвиваються. Наприклад, дідовщини у нас там вже немає, харчування там великолепне. Тобто раніше там одна борщ тобі дадуть, а зараз на вибір 3 вибираєш: борщ, суп, там ще що-небудь. Забезпечення великолепне, тобто форма одежди великолепна. Тобто займаємося ми і чисто підготовкою майбутніх захисників до захисту України, нашої України. Якщо ми не будемо їх захищати, не будемо навчати, то повірте, російський сапог тут буде, скоро він буде. Дякую ще раз вам за ваші відповіді, за ранковий ефір.